Сьогодні 4 березня, 63-й день року на календарі. І саме сьогодні тривалість дня має 9 годин і 29 хвилин. А ще в Білорусі відзначають День міліції. Як працювала міліція колись і чим жили люди кільканадцять років тому? Дивимося в черговому випуску «Як це було?». Тож вітаю вас і будьте з нами. Стан боротьби зі злочинністю в Ківерцівському районі і недоліки в розкритті злочинів стали головною темою засідання правоохоронців в районі цього дня. Саме там у більшості кримінальних справ фігурували цигани. Тож причину усіх проблем, зокрема із наркобізнесом, мали шукати саме в цьому середовищі. Про роботу тодішньої міліції дивимося далі. Стан боротьби із злочинністю в районі та основні недоліки у діяльності правоохоронних органів обговорювали на координаційній нараді в Ківерцях. Районний прокурор звернув увагу присутніх на позитивні тенденції у роботі міліції, разом з тим наголосивши на значні недоліки як в розкритті злочинів, так і в їх реєстрації та обліку. Укриття інформації про вчинені злочини від реєстрації, а злочини від обліку призводить до істотних негативних наслідків ухилення злочинців від кримінальної відповідальності, продовження ними злочинної діяльності, неможливості не тільки розкрити злочини, але й залишення потерпілих без передбаченого законом захисту їх інтересів. Крім того, Олексій Романовський звернув увагу присутніх на те, що в районі постійно збільшуються обсяги обігу наркотичних речовин. У більшості кримінальних справ фігурують цигани. І, як зазначив прокурор, саме там треба викорінювати проблему. По кожному факту приховування злочинів від обліку, тяганини при вирішенні матеріалів про злочин та пригоди, прийнятті незаконних рішень проводяться детальні службові перевірки та до винних працівників приймаються суворі міри дисциплінарного впливу аж до звільнення з органів внутрішніх справ. Вживається максимально заходи, хотілося б, щоб вони, звісно, більше вам хотілося, але повірте, що ми вживаємо заходи. І я не згідний з тим, Олексій Миронович, про те, що нульова перспектива і покращення, що і немає тої розкриття, що хотілося б цьому, можливо, жителям міста чи району. 9 тисяч волинян захворіли на грип 2005 року. Лідери захворюваності були в 5 районах області, зокрема в Лукачинському, Ківерцівському, Ковальському та Луцькому районах. Рішенням обласної ради було про виділення 110 тисяч гривень на щеплення від грипу для груп ризику громадян і для медиків, зокрема. 9 тисяч волинян захворіли на грип. З них 3,5 тисячі дітей, повідомили медики, звітуючи про епідемситуацію в області. Пік прогнозували в листопаді минулого року, а припав на кінець січня, початок березня 2005-го. Посприяли цьому складні погодні умови. Вірус, якої з груп домінує, А чи Б, ще остаточно не визначили. І чи закінчилася перша хвиля захворювань на грип і гострі респіраторні інфекційні недуги, а також чи почалася вже друга, теж точно невідомо. Зараз все залежить від того, чи потепління внесе свої корективи в епідемпроцес, кажуть лікарі. На їх думку, очевидно, від несвоєчасного введення так званих обмежувальних масових заходів деякі райони стали лідерами по захворюваності. На сьогодні ми маємо перевищення епідемічного порогу захворюваності по області в цілому та у 5 районах області. При розрахунковому показнику епідемічного порога по області 75,5 ми маємо 88 на сьогодні. Тобто іде помірне, я б так підкреслив, помірне зростання захворюваності цими інфекціями. Своєчасним рішенням Нововолинської міської ради та медичного колективу про оголошення карантину в усіх навчальних закладах, садочках, школах і училищах вдалося запобігти інтенсивному поширенню простудних захворювань. Для імунобіологічного захисту обласна рада виділяла 110 тисяч гривень, щоб провести щеплення медичних працівників, дітей з інтернатів і людей старшого віку, які перебувають в спеціалізованих закладах. Проте 100%, як кажуть лікарі, вакцина не може вберегти від захворювань. Якщо людина перехворіла, допустимо, штамом А, то безумовно виробляється імунітет. Але імунітет цей не стійкий, і він на протязі року, так сказати, знижується. Це по-перше. По-друге, коли задають питання, от ми робили щеплення, а дитина чи дорослий захворіли, безумовно, таке може бути.
Грип – малоконтрольована інфекційна недуга, що доволі часто є причиною великих ускладнень, переважно серцево-судинної та нервової систем. Обласний центр здоров'я застерігає жителів міста та області, щоб при перших симптомах хвороби зверталися в лікарню, не переносили грип, як кажуть, на ногах, і менше часу перебували в місцях масового скупчення людей. Політика енергозбереження на ділі. В цей день відкрили ще одну котельню, зокрема в обласній інфекційній лікарні. Нова установка мала забезпечити економію до 30% газу та електрики. А за кошти, які заощадять, мали закупити нові вікна. Влучно-транспортабельна котельня вже почала працювати. Її теплотворна здатність – більш як 110 кВт. Здійснили будівництво за кошти обласного бюджету, використали приблизно 800 тисяч гривень. Очікується, що нова установка дозволить заощадити до 30% газу та електроенергії, тобто біля 120 тисяч гривень. Як повідомили під час урочистостей, приблизно стільки ж вже зекономили за опалювальний сезон в тубдиспансері завдяки подібній котельні. Тож тепер інфекційна лікарня отримає нові можливості. У бюджеті закладу з'являться ресурси для впровадження енергозберігаючих технологій та вирішення наболілих проблем. Домовимося, що хай фінансування, яке було, таке буде, щоб вони за ці кошти ставили вікна, які зекономлять на опаленні. Це приблизно, якщо по тих розцінках, це 80 вікон в нашій лікарні, а 80 вікон в лікарні – це тепло, додаткове тепло. Потужність лікарні – більше 200 ліжок. А за рік через цю медичну установу проходять близько 6 тисяч пацієнтів. Тож Петро Гагаловський за котельню дякував, так би мовити, за всіх. З його слів, справа не тільки у фінансовій вигоді, а й у нагальній потребі. Відкриття котельні відбувалось доволі урочисто. Приміщення освятило духовенство Української православної церкви. Присутні вкотре переконались, нова теплова установка в області не перша і далеко не остання. Обласна державна адміністрація взяла курс на енергозберігаючі технології. Це що стосується у місті, ну тут у місті ми не поставимо на якихось дров'яних відходах чи соломі, а в районних центрах ми це вже сьогодні робимо. Ми ставимо енергозберігаючі котли в лікарнях, ставимо енергозберігаючі котли в школах, в амбулаторіях, в фельдшерсько-акушерських пунктах. Пік встановлення дверей із домофонами припав саме на період 2009 року. Тоді люди одного із будинків на вулиці Кравчука звернулися до журналістів, аби ті допомогли встановити справедливість, а не чергові двері. Люди були проти дверей з домофонами, адже до них у будинки не могли потрапити ані поштарі, ані медики. Як аргументували ці зміни – дивимося далі. Близько двох тижнів тому, розповідають мешканці, представники фірми «Домофон Луцьк» запропонували встановити у під'їздах нові вхідні двері з домофонами. Мовляв, безпечніше вони. Та й зрештою європейський стандарт. Деякі мешканці на таку привабливу пропозицію погодилися. Втім, невдовзі пожалкували, переконують. На цю пропозицію близько половини жильців категорично дали категоричну відмову. Декілька разів проводилося опитування, ті самі люди підтвердили свою незгоду із встановленням домофонів. Але, незважаючи на те, фірма самовільно почала проводити монтажні роботи і почала проводити психологічну обробку остальних жильців. Тобто ходили по квартирах, говорили, що 51% жильців вже підписали контракти, а залишилась тільки ваша квартира. Ми мусили ставити, тому що, так сказати, виходить, не будемо бігати. Я на четвертому поверсі живу, мені придеться бігати, виходити, ну комусь відкривати двері. Ми поставили 200 гривень, віддали їм. Незважаючи на незгоду половини мешканців, двері все-таки встановили. Кожній сім'ї видали один спеціальний ключ. Один ключ дали, а, допустимо, у нас сім'я 4 чоловіки, треба кожному ключ. Вони говорять, платіть 40 гривень, тоді ми вам дамо остальні ключі. За кожен ключ? Ні, 40 гривень за те, що вони встановляли двері, коли ми не хочемо взагалі тих дверей. Власники квартир намагалися вийти на контакт з директором фірми, аби замість ключів код встановили. Втім, відмовили їм. Таким, мовляв, фірма не займається. Пропонували їм встановити замок оцей цифровий, там, де є код. Тоді би не було взагалі ніяких питань. З цим погоджується і директор підприємства «Домофон Луцьк» Михайло Захарін. Щоправда, зустрітися з журналістами не бажає. Мовляв, і телефонної розмови вистачить. Своєю чергою переконує, ніяких проблем з мешканцями Покравчука 22 немає. Відмовилося кілька сімей, та й то з принципу, переконує керівник. Ми можемо по законодавству, по Житловому кодексу України, якщо 51% жильців согласен, то ми можемо закрити під'їзд. Ми маємо право на установку домофону.
Втім, правники переконують, встановлювати домофони без згоди квартиру наймачів фірма може. Втім, вимагати за це грошей – ні. Згідно статті 369 Цивільного кодексу України, право розпорядження майном, яке перебуває у спільній сумісній власності, здійснюється за згодою всіх співвласників квартир. Я не зобов'язаний платити за послугу, яку я не замовляв. Крім того, у будинку мешкають пенсіонери та інваліди, які не мають зайвої копійки. Переконують, весь бюджет йде на оплату комунальних послуг, ліки та харчування. А тут непрошені гості вимагають поділитися. Діти не можуть зайти до мене, бо один то цей ключик, так? Почтальонка не може прийти мені пенсію. Невже я на старість буду? Це що я зараз хожу? Або такий час, що вже я не зможу спуститися, комусь двері відкривати. Один безплатний ключ ми їм даємо, остальне не докупає, скільки можна. А скільки коштує у вас ключик? 13 гривень. В даному випадку фірма, яка проводила установку даного обладнання без згоди всіх співвласників, а в даному випадку навіть всупереч їхньої волі, не видавши всім співвласникам ключів, крім того, встановивши замок, який перешкоджає проникненню в житло дітей, я рахую, була порушена стаття 33 Конституції України, а саме право вільного пересування, стаття 9 Житлового кодексу України, а саме право вільне користування житловими приміщеннями. Мешканці часу не гають, разом з тим надіються на справедливість. По допомогу звертаються куди тільки можна, до ЖЕКу та в прокуратуру скаргу написали. Тим часом сумують за старими дверима, кажуть, міцні були та надійні, тим паче до європейських норм не прагнуть. Обурені квартиру наймачі переконані, проблему невдовзі мають розв'язати. Міський прокурор Олексій Решетник зі скаргою ознайомився. Запевняє, боритися з рішенням не збирається. Головне, аби все було згідно закону. 2005 рік став роком Свято-Троїцького собору. Центральний храм у місті Луцьку був як пам'ятка архітектури, так і важливе місце у житті кожного. Саме в цей день 2005 року звернувся до усіх владика Михаїл, сказавши про початок Великого посту, як час покаяння та бажання примиритися з Богом і зі своїми ближніми. Роком Свято-Троїцького собору оголосила 2005 рік Волинська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. Про це повідомив 4 березня на прес-конференції єпископ Луцький Волинський Михаїл. 250 років пройшло з часу завершення будівництва костелу Святого Христа, який у 1880 році був освячений як православний храм Святої Трійці. Впродовж року планується завершити ремонт собору та будівництво каплиці Ротонди. Як повідомив владика Михаїл, для здійснення задуманого найближчим часом розпочне роботу оргкомітет, до якого, крім представників церкви, увійдуть посадовці обласної державної адміністрації, міськради, Волинського державного університету та краєзнавчого музею. Зважаючи на те, що це храм, не тільки він у нас центральний храм в місті Луцьку, він один із найбільших храмів всієї Волині, тому ми особливо вирішили його вшанувати, цей храм, тому що це наш храм, це центр, це кафедра архірея. Тому цей собор для нас є і пам'яткою архітектури, і важливим місцем як для церкви, так і для жителів, і це є в кінці кінців центр міста. Луцький єпископ звернувся до православних християн, нагадуючи про наближення Великого посту, який розпочинається 14 березня і буде тривати до свята Пасха, яке в цьому році припадає на 1 травня. Владика наголосив, що пости встановлені церквою з цією метою, щоб християни, обмежуючи себе в їжі та світських розвагах, мали нагоду для поглиблення духовного самовдосконалення. Крім цього, як зазначив владика Михаїл, Великий піст є часом покаяння та посиленої молитви. Покаяння – це визнання своїх гріхів, бажання примиритися, в першу чергу, з Богом. Вдруге – це з ближніми своїми. У нас з багатьма людьми є якісь певні проблеми, і частіше в цьому ми являємося проблемою цих стосунків. Не хтось винуватий, а ми. І є прекрасні слова перед причастям, які говорять, що перший – примирися з людиною, яка тебе обідала. Навіть не тоді, коли ти щось зробив погане, і ти йдеш миришся, а зроби крок швидше, коли тобі погано зробили. Істинний піст, за словами святителя Іоанна Златоуста, це уникання зла і посилена боротьба із різноманітними гріхами. Період Великого посту розпочався 2 березня і триватиме до 19 квітня, коли усі разом відзначатимемо Великдень. Великий піст є найголовнішим та найсуворішим у році для вірян. Головною особливістю посту є отримання від їжі і розваг.
Цим постом у церкві згадують 40-денний піст Ісуса, а за тиждень перед Великоднем, який називають Страсним, згадують його страждання, після яких сталося Воскресіння. Тож бажаю вам миру і спокою у серці в цей час, а ще здоров'я. Бережіть себе і обов'язково побачимось.